З нами зараз на прямому зв'язку Каріне Макіян. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, наскільки за останній період протягом 4 місяців збільшилися вакансії? Кого потребують зараз у пошуку роботодавці? І, власне, який регіон України найбільш активно шукає роботу? За нашими даними, з початком карантину кількість вакансій зменшилася майже в 2 рази, але тенденції вже змінилися, і вже зараз кожен день на сайті можна побачити понад 45 тисяч вакансій. Нових вакансій на сайті кожен тиждень все ще не так багато, як в докарантинний період, але позитивна динаміка є з початку червня. Найбільше падіння було в категоріях краса, фітнес та спорт, культура, готельно-ресторанний бізнес, як вже казали інші спікери. І це спостерігалося не тільки у Львові, а й по всій Україні. Також роздрібна торгівля постраждала і також постраждала по всій Україні. Невелике падіння і навіть позитивні зміни наразі є в страхуванні і нерухомості. Загалом в цих пропозиціях завжди пропозиції значно більше, ніж попит, а цього місяця ситуація вже змінюється. Найчастіше шукають людей в великих містах, в Києві, як завжди також, тому що столиця пропонує найбільшу кількість вакансій і попит тут також найбільший, і пропозиції, звісно, також. Кого шукають саме на роботу, це топ-вакансії лишаються незмінними. Співробітники, які працюють з клієнтами, менеджери з продажів, менеджери по роботі з клієнтами, оператори кол-центрів, а також бухгалтерія, вони входять у п'ятірку вакансій на сайті. Також доволі часто попадають в п'ятірку і десятку водії, вантажники, різноробочі. Вони майже завжди входять в першу десятку навіть. А скажіть, будь ласка, чи змінилася зарплатня? Чи пропонують менше, може більше, порівняно з докарантинними часами? Щодо зарплатні, також, як вже казали, ситуація залежить від категорії діяльності. В цілому на ринку є тенденція до зростання, але зовнішні фактори мають вплив і на ці показники. І, наприклад, з послабленням карантинних обмежень, а потім введенням їх знову, було невелике падіння цифри. У 12 600 гривень знизилося на 200 гривень, це саме у вакансіях, а у резюме зниження було майже на 700 гривень. Чи правильно я розумію, відколи пішли послаблення в карантині, відтоді з'явилась більша кількість вакансій? Більша кількість вакансій так, зниження зарплатні так, але наразі вже є зростання знову. Може ви нам підкажете нашим глядачам якісь поради, лайфхаки, як правильно заповнити резюме, зокрема на вашому ресурсі, аби отримати роботу швидко і за хорошу зарплатню? Найголовніше прочитати все те, що є вже на сайті. У нас є суперінструкція з дуже влучними порадами, що саме і як робити, на що звертати увагу у своєму резюме, як поводитися на співбесіді. І якщо ви будете дуже влучно використовувати ці поради, то будете знаходити саме свою роботу і свого роботодавця. На сайті є така інструкція, вона дуже велика і стосується майже кожного аспекту пошуку роботи. Скажіть, будь ласка, може ви також розробили інструкцію про те, які навики потрібно розвивати на карантині, щоб здивувати майбутнього роботодавця на співбесіді? Універсальної інструкції немає. Кожна професія має свої навички і свої потреби. І найголовніше – це вчитися, це тенденція і така головна порада – вчитися і розвиватися. Тому що якщо будемо розвивати себе і розвивати своє середовище, зможемо отримати щось нове і щось цікаве, і щось значно більше, ніж вже є. І це найголовніше, що потрібно робити. А якщо казати саме про різні спеціальності тощо, то важливо просто знати, що саме потрібно вашій спеціальності, що саме зараз на ринку є в попиті. І на сайті у нас також є в розділі «Ресурси» статті і новини ринку праці,
що саме хочуть бачити зараз роботодавці, як саме заповнити саме зараз своє резюме, і що саме потрібно писати в супровідному листі і мотиваційному листі, що буде привертати увагу тощо.